Дребелю. Там шли бої, там ще є 2 единицы. Притягнули нашим, ще зараз підемо притягнемо. Радіатор на ці всі два радіатори, які знаходяться, вони простріляні. Наскільки це можна робити? День роботи. День роботи, він поїде. У нього пробіг 200 тисяч. 219 кілометрів, він практично новий, він ще весь в упорках. Пішла десь білоруськими, чернігівськими лісами пішла. Ha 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 ha.